знання хоче мати, той може і мур зламати. Зараз дізнаємося, на що готові миколаївці заради нових знань, умінь і навичок. Тренінги і курси підвищення, і фестивалі. Ну, я фестивалі відвідувала по саморозвитку. Життя як чудо, ну, життя як чудо. Зараз він ось буде проходити в Києві, а я була в минулому році. Дякую. А ви, тобто ви готові поїхати за новими знаннями до іншого міста чи країни? Так, якщо є можливість, то готова. А за свої кошти? Ну, я завжди за свій рахунок їжу. Я б хотіла все дізнатися і поїхати будь-куди. Ага. А за який рахунок? Це ж треба на дорогу кошти. На дорогу, на проживання, харчуватися. Ну, десь за 1000 гривень. А хто, де ти їх візьмеш? Попрошу у папи. Ні, не підвищувала. А якби була можливість, поїхали б кудись? За кордон чи в інше місто? Поїхала. Ні, я все отримала одразу. З дитинства і до кінця інституту. Мені кваліфікація не потрібна була. Я сама обучалась. Всю життя повернувся. Правда? Да. А за допомогою курсів підвищення кваліфікації, тренінгів? А де ви бували? В Чорноморському заводі у нас все время курси повищають через кожні півгода, я приїздавав. Я зараз учусь на інженера-механіка. От, мабуть, далі хочу працювати по спеціальності. Якщо буде можливість, ви будете підвищувати свою кваліфікацію? Думаю, так. Да. А що для цього на що для цього готові? Ну, вчитися далі, там, здавати все. Виїхати в інше місто, в іншу країну. Було б неплохо. А за свій рахунок? Ні, за свій ні, мабуть. Було б за що, то її підвищувати. А ким ви працюєте? Слесарем. Тільки закінчили коледж. А хотіли підвищувати? Після армії. Грамоті вчитися завжди пригодиться. Якщо у людини є бажання, то вона шукатиме і можливість.